75-річчя відходу до вічності праведного митрополита Андрея вшанував і п'ятий президент України Петро Порошенко. У соборі Святого Юра лідер Європейської солідарності разом із народним депутатом Олегом Синюткою відвідали божественну літургію, а потім спустилися до крипти, де похований митрополит. Я би дуже радив всім, хто вивчає історію України, всім державникам, всій, до речі, владі, обов'язково перечитати труди митрополита Андрія для того, щоб побачити, наскільки відповідальне в нього було ставлення до української нації. В період між двома світовими війнами, коли на українських землях гуляв терор, гуляла пацифікація, приниження українців, саме митрополит став тою духовною опорою і тим політичним глашатаєм творення українства.